până să ne ducem ca scolă, Maracă de Nuno, Cărțon. За ними тим чищим Влад Петро, Гордунов Богдан Полтава. Живи, Дмитро! За ними Кулик Петрица Жирова, Суп'єнко Максим Полтава. Через пара готується Кулик Петрица Жирова, Суп'єнко Максим Полтава. Дякую. 45. І 45-50. До піара Марка приготуватися у місцем Ручейка. Другий кулик. Друга атакування. Початок.